Більшість цивільних мені задавали питання, а на що ти там їздиш туди, якщо вони можуть побрити самі під машинку. На жаль, всі якось звикли, що вони там мають в грязі, в болоті жити, одні сухпайки, мівійні їсти, не відчувати себе людьми. Барбер-волонтер Артур Букевич їздить на фронт, де робить зачіски та стриже бороди військовим. Під час цього потрапляв і під обстріли. Багато раз. І авіація, і гради, і міномети, і танки. Була така історія, що ми стрижемось на вулиці, і починаються приходи десь по двору, дуже близько. І один військовий мені каже, що бери машинку, постережеш мене в підвалі. У лютому буде рік, каже Артур, відколи він їздить на фронт. Вже 13 разів був там. Працює так щомісяця, в середньому по 10 днів. В день бувало стриг 25 людей, якщо не було обстрілів. Кожна поїздка від 60 до 100 чимось людей стрижу. Цього разу я постриг першу 3 роти. Ті, які їздили, вітали моїх на позиції, то я їх і потім поїхав і постриг. Тобто до кого ми заїжджали на Новий рік, подаруночки роздавали. Артур каже, навіть на війні військові хочуть бути стильними. По-перше, дивляться за бородами. І так прикольно, що мужик стоїть типу, на війні, в бліндажі розчісує бороду, а одного бачив, навіть йому дружина подарувала набор по догляду, там пінка для бороди, масло. Я йому постриг бороду і сижу, дивлюсь на нього. Стрижу одного, вже наступного, і дивлюсь на нього. А він сидить, коротше, масло втирає в бороду. На фронт, окрім інструментів перукаря, бере і каску, і бронежилет, говорить Артур. Проте там хоче створити атмосферу перезавантаження для військових. Я беру пудру, тальк, який пахне дуже круто, пахне табаком. Беру водичку, в яку я постійно капаю ефірні масла лаванди. Теж класна штука. Ну і, звісно, музика. При необхідності, каже Артур, готовий стати до зброї. Я розумів, що якщо буде відбуватись наступ, я спокійно візьму зброю і буду робити те, що вони роблять. Я навіть казав, пацани, дайте автомат, бо я ж не буду ножицями кидатися. Мені кажуть, ні, друже, не можна. Артур Букевич говорить, приїздить вже до військових, як до своїх. Цей батальйон, вони стали для мене сім'єю. Якщо я буду розділятися і їздити по всій лінії фронту, то це виходить, що я буду раз в декілька місяців до них приїжджати. Того я не буду їхньою частиною. За словами Артура Букевича, такі поїздки змінили його. На жаль, коли я приїжджаю зі Сходу, то тут мені життя дуже сіре. Дуже сіре через те, що зовсім інші люди. Там от люди, справжні люди, такі, як мають бути вони тут. Тобто цінність життя, що ти розумієш, що головне. Артур каже, їздитиме до військових і надалі, щомісяця, аж до перемоги України. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.